Щирі вітання в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість-студії». Сьогодні поговоримо про розвиток спорту на території Надвірнянщини, зокрема, яким видався 2021 рік для спортивної спільноти. І на розмову ми запросили начальника відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василя Васильовича Завадського. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, перше питання. Скільки відбулося за рік турнірів, чемпіонатів з мініфутболу, волейболу, баскетболу та інших видів спорту? Підсумовуючи рік, хочу зауважити, що він був дуже насичений на спортивні події, спортивно-масові та молодіжні заходи у нашій громаді. Що дуже приємно. Ну, звичайно, почну з того, що на початку року була затверджена програма розвитку фізичної культури, спорту та молодіжної політики на 2021 рік, де було передбачено кошти на підтримку громадських спортивних організацій, на роботу відділу молоді та спорту і по роботу з молоддю. Я хотів би подякувати і міському голові, і заступникам, всім депутатам, які підтримали дану програму. І дана програма якраз дала можливість здійснювати і реалізувати ті всі заходи, які були заплановані на початку року. Хотів би ще також подякувати особисто Зіновію Мирославовичу вже як не міському голові, а як жителю Надвірнянської громади, тому що на багатьох заходах я деколи кажу жартома, що відділ має якби два бюджети. Один бюджет – це той, який затвердила нам сесія міської ради в лютому місяці, а інший – це є особисті кошти, така меценатська підтримка з боку Зіновія Мирославовича різних видів спорту. Це і мініфутбол, і волейболу, і ігрових видів спорту, і велопробігів, ну, різних заходів, які проводяться у нас у громаді. Що стосується заходів, скільки проведено, якщо підвести підсумки, то близько 70, я би навіть сказав, понад 70 заходів з різних видів спорту, де залучено, якщо так сумувати кількість учасників, які приймали участь на тих чи інших заходах, то десь близько 5000 осіб, це люди різних верств населення, різної вікової групи, починаючи з дітей шкільного віку і закінчуючи ветеранами. Всі змагалися, приймали участь у заходах, так що маса заходів відбулася цього року. Ну, я знаю, що цього року ви приділили значну увагу старостинським округам і розвитку спорту якраз у населених пунктах громади. Так, звичайно. Протягом року приділялася увага розвитку спорту в селах нашої громади. Особливо увага приділялася це до Дня Незалежності. Фактично у кожному старостинському окрузі відбулися спортивно-масові заходи. Це вже дивлячись на умови, які майданчики переважають в тому чи іншому населеному пункті. Але так само старостам хочу сказати велике дякую, які долучилися наповну до цих заходів, тому що в селах в нас ще на даний час немає інструкторів по спорту, які б вели роботу в напрямку розвитку фізичної культури і спорту. Хотів би подякувати вчителям фізичної культури. І так спільними зусиллями у кожному населеному пункті відбулися змагання з ігрових видів спорту, силових, пробіги, велопробіги. Так само дуже взяло участь багато учасників сіл. Василю Васильовичу, може ви маєте якийсь особливий секрет? Поділіться з нашими телеглядачами, як вам вдається об'єднувати навколо себе, скільки молоді і взагалі вчителів фізичного виховання? Як ви це робите? Просто організувати один захід, де залучено 200 учасників – це є велика робота. Я думаю, що найбільший секрет у будь-якій роботі – це комунікація і це відкритість, і це, знаєте, такі щирі наміри. Якщо ти щиро до будь-кого, яку би справу не робили, вони виходять. Коли спілкуєшся з вчителями фізкультури, вивчаєш їхню проблему, проблему недостачі, скажімо, спортивного інвентаря в навчальних закладах, проблему у спортивних майданчиках, якусь проблему у ремонті спортивних залів, і стараєшся чимось допомогти, то це відчувається. Коли всі вчителі фізкультури, я думаю, і всі керівники спортивних громадських організацій, яких у нас є багато в
нашій громаді, вони розуміють, що молодь необхідно підтягувати до занять, активних занять фізичною культурою, хоча б, я вже не говорю за спорт вищих досягнень, тому що це є рух, це є активність, це є здоров'я в подальшому дітей. І це все об'єднує, знаходимо спільну мову і вдається вирішувати ті питання і залучати до заходів і 200 осіб, і більше, я би сказав. От якраз ви говорите про об'єднання. Часто на спортивних урочистостях ця фраза звучить, що спорт об'єднює. Ви вважаєте, що вдалося об'єднати спортивну спільноту Надвірнянської громади, так, за цей рік? Я думаю, що вдалося. Я навіть не побоюся сказати на всі 100%. Чому? Знову ж таки проаналізую хоча б ряд заходів. Скажімо, ми починали того року, в цьому році вже кінець минулого року, початок цього року, зимовий чемпіонат з мініфутболу. Нам вдалося об'єднати, це був відкритий чемпіонат з мініфутболу Надвірнянської громади. Ми об'єднали не тільки села нашої громади, команди з міста, але до нас долучилися і села з інших сусідніх громад. Це було об'єднання. Зараз у нас створена вже асоціація, районна асоціація футболу. І якраз розпочався вже зимовий чемпіонат сезону 2021-2022 років, яка об'єднала і Надвірнянську громаду, і сусідні громади. І в даному чемпіонаті приймає участь рекордна кількість команд – 18 команд. Це багато про що говорить. Якщо ми згадаємо наш велопробіг до Дня Державного Прапора України, ми бачимо, скільки громадських організацій, скільки дітей, фактично і управління освіти, і культури, і всі громадські організації приймали участь у даному заході. Це свідчить про те, що є єднання, але найбільше об'єднання якраз і керівників спортивних громадських організацій, і всіх любителів фізичної культури і спорту, на мою думку, відбулося в день відзначення Дня фізичної культури і спорту напередодні Дня міста. Коли було організовано спортивне свято для всіх, для ветеранів спорту, для діючих спортсменів, для тренерів, для вчителів фізичної культури, всіх людей, хто має відношення до спорту. Це наскільки має об'єднуючий ефект, що його, напевно, що я не зможу тут словами передати, але на цьому святі всі зустрілися, всі потиснули один одному руку, бо не так часто, наприклад, ветерани мають можливість зустрітися один з одним. І якраз на цьому святі всі дуже щиро раділи про таку зустріч. І я думаю, що таке свято має бути традиційним, і воно має відзначатися постійно кожного року, як мінімум на такому рівні, як воно було цього року. Якщо говорити про асоціацію футболу, зараз там помінявся керівник цього року, якраз у 2021 році. От чи є, на якому рівні співпраця відділу молоді та спорту і асоціації футболу? Перед тим, як зосередитися тільки на асоціації футболу, я хотів би сказати, що у нас тісна співпраця з всіма організаціями. Ми багато заходів провели з Івано-Франківським обласним центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Ми багато заходів провели спільно з управлінням освіти міської ради, спільно з громадськими організаціями, такими як Надвірнянська районна асоціація футболу, ще десь до половини року це федерація футболу, Федерація району з пляжного волейболу, з волейболу, з спортивними клубами. У нас дуже тісна співпраця, тому хочу всім подякувати і надіюся і надалі на таку співпрацю. Що стосується новообраного голови асоціації футболу Надвірнянського району Руслана Нестерука, так, людина прийшла працювати, має своє бачення. Дійсно, я скажу, що федерація футболу працювала на належному рівні і до цього часу, але є вливання свіжої, молодої, скажімо, нової крові у надвірнянський футбол і у футбол Надвірнянського району дає свої позитиви. Співпраця дуже тісна, тому що всі заходи, які ми проводимо, чи з футболу, чи з міні-футболу, ми проводимо спільно з Надвірнянською районною асоціацією футболу. Воно і не дивно, тому що Надвірна все ж таки є кістяком. От зараз беремо чемпіонат, знову ж таки, зимовий з міні-футболу. З 18 команд 14 з нашої громади.
Багато команд в нас бере участь у чемпіонаті району з футболу і Кубку району. Співпраця є, я так само надіюся, що вона буде і надалі. Ну, проведено ряд змагань і серед дітей шкільного віку, і серед юнаків, і серед дорослих. І дуже цікавий, і користується таким попитом, я вам скажу, турніри серед ветеранів з міні-футболу. От ми нещодавно проводили такий турнір, і вже ветерани дзвонюють, пишуть у Вайбері, коли наступний турнір. Ну, підсумовуючи 2021 рік, варто, напевно, згадати, пригадати такі найважливіші спортивні здобутки. Багато у нас було і таких, я би сказав, вагомих спортивних здобутків. Чому? Тому що нагадаю, що в нас діють на території громади дві спортивні школи. Це СДІ-Шор профком УПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» та дитячо-юнацька спортивна школа управління освіти міської ради, де є хороші вихованці. Ну і, звичайно, наше славне дзюдо і самбо представляє нас на всеукраїнському рівні, на міжнародній арені. Тому ми маємо багато здобутків. Ну, я навіть хотів би перечислити деякі. Наприклад, на чемпіонаті Європи самбо серед юнаків до 18 років, до 20, серед чоловіків та жінок. Ми маємо призерів і переможців змагань, такі як Сикіш Анастасія, Волошинюк Яна, Пліш Сніжана, Куневич Марія, Яремчук Юрій, Ковальська Галина. На останніх змаганнях на чемпіонаті світу самбо серед чоловіків та жінок Галина Ковальська виборола срібну нагороду, посіла друге місце. Ми маємо учасника чемпіонату світу з боксу серед молоді. Це Ткачук Василь, який є вихованцем нашої спортивної школи профком УПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Це є високий здобуток, тому що навіть в області, мабуть, за останні роки не було таких досягнень. Ми маємо чим гордитися, маємо чим пишатися. У нас є досить непогані результати в легкій атлетиці. Це є вихованці спортивної школи управління освіти. Ми маємо хороші результати. Це Лозинський Богдан з Красної, який є призером чемпіонатів України з шахів. Знову ж таки, легкоатлети Брус Іван і Яворський Владислав, про яких я щойно говорив. Ми маємо Миколу Зеленевича, який перше місце виборов у хард-ендуро, це змагання з мотоспорту. Ми маємо за цей рік призерів, які змагалися на змаганнях, які проводилися під егідою Бездопінгової федерації з пауерліфтингу. Це і Віталій Войчишин, і Ганна Фірка, Всеволод Герба. Так що є в нас ряд вихованців, які прославляють нашу громаду на міжнародному всеукраїнському рівні. Ну, хотілося б відзначити також проведення четвертого етапу Кубку України з велоспорту крос-кантрі у нас. Це так само важлива подія, я вважаю. У нас відбулося до Дня міста встановлення світового рекорду, ми пам'ятаємо. Є ряд подій. Приємно, що цього року, я би сказав, відновила своє існування наша волейбольна чоловіча команда і жіноча команда, які зараз беруть участь у чемпіонаті області з волейболу. І якраз недавно ми приймали другий тур чемпіонату області з волейболу. Ну, є нам чим пишатися. Одним словом, так, надвірнянщина має чим пишатися. Але попри ці всі здобутки, вони досить приємні, нам варто поговорити про спортивну інфраструктуру. Я вважаю, що там існують деякі проблеми, але все-таки щось робиться, оновлюється. Скільки витрачено коштів і що, власне, зроблено за цей рік у спортивній інфраструктурі? Звичайно, що спортивній інфраструктурі так само приділяється багато уваги, я би сказав, тому що якщо не буде інфраструктури, значить не буде де займатися, не буде результатів. Хотів би спочатку сказати таке проблемне питання. У нас немає достатньої кількості, ну, скажімо, навіть не так, у нас немає такого базового спортивного залу,
де би ми могли займатися ігровими видами спорту. От якщо ми візьмемо зараз дитячо-юнацька спортивна школа наша, там є відділення футболу, дуже багато маленьких футболістів, які в зимовий період, ну, фактично, немає де змагатися, займатися. Дякую директорам ліцеїв наших, які йдуть на зустріч, навіть коректуючи свою гурткову роботу чи навчальний процес для того, щоб і діти спортивної школи мали можливість займатися. Що стосується по інфраструктурі, ну, я би хотів не так вдаватися в подробиці конкретно по кожному населеному пункті, але скажу з таких найважливіших, у Гвозді відкрито якраз цього року спортивний майданчик штучним покриттям. Дуже важливо, Гвізд – футбольне село, є багато юнаків, які хочуть займатися, і знаю, що вже там майданчик постійно переповнений. Наприклад, у селі Лоєва, де багато років не було футболу, напевно, що через відсутність футбольного поля зараз, скажімо, 80% вже зроблено робіт, вирівнена поверхня, засіяна газонна трава, зроблено дренаж, вже встановлені і забетоновані ворота. Тобто є поштовх, є рух для того, щоб розвиватися, і йде таке, скажімо, формування спортивної інфраструктури в кожному населеному пункті по потребі. У Лоєві будується футбольне поле для великого футболу, не гра у міні-футболу. Для великого футболу, так. Для футболу, скажімо так, правильно. Ми знаємо, що зараз розпочалося будівництво спортивного майданчика зі штучним покриттям у селі Париж. На якому етапі ці роботи і коли планується завершити? Ну, дивіться, наскільки мені відомо, тому що безпосередньо цим займається управління освіти міської ради, але вже зроблено підготовчі роботи, тобто зроблена подушка під саме покриття, навіть завезене вже покриття, встановлені стовпчики для огорожі, але, на жаль, природні погодні умови трошечки тормозять цей процес. Все буде залежати від погоди. Якщо буде погода дозволяти, можливо, ще і в цьому році. Якщо ні, то вже в наступному році Парижче буде мати гарний багатофункціональний майданчик зі штучним покриттям для ігрових видів спорту. Ну, якщо говорити про розвиток спорту у цілому, то важливо, певно, зазначити державну підтримку. От ви, як начальник відділу, на вашу думку, як вважаєте, чи достатня сьогодні державна підтримка? Я вважаю, що, на мою думку, держава робить все для того, щоб все ж таки спорт, фізична культура жили і розвивалися. Навіть свідчення того, що от ви задали питання по майданчику Парижче, значить, це все будівництво відбувається за кошти державного бюджету. Якщо я не помиляюся, вартість 2 790 000, ну, порядка так, повна вартість даного майданчика. Що хочу сказати? Держава сприяє. Держава сприяє, на мою думку, ще й тим, що згадаю проект наш «Активні парки». Це президентський проект локації здорової України. У нас так само є дві такі локації, які знаходяться у зоні відпочинку імені Назарія Яремчука та в парку імені Франка. Воно, скажімо, не є складне, є встановлені QR-коди, де люди різних верств населення, різних категорій можуть прийти, сканувати код і активно позайматися тими чи іншими вправами. От. Що стосується підтримки, ну, ми знаємо, що зараз у нас будується на території нашої громади басейн зі спортивним залом. Це так само з державного бюджету кошти передбачені, і то немалі кошти. Дякувати Богу, що він у нас будується. Надіємося, що, наскільки, знову ж таки, мені відомо, до 2023 року він мав би вже бути діючим спортивним комплексом. І якраз тоді, напевно, що для Надвірної вирішиться та проблема з спортивним залом, ну і, звичайно, спортивний плавальний басейн.
Рік підходить до завершення, і, напевно, у вас вже є якісь там напрацювання на наступний 2022 рік. Можливо, є якісь проекти, може, в новому році якісь будуть турніри проводитися, такі нові чемпіонати. Що планується? Звичайно, що планів є багато. Скажу, як і в спортивно-масових заходах, так і в молодіжних. Плануємо, хотілося б проводити змагання, особливо кубки, чемпіонати з усіх ігрових видів спорту, тобто із волейболу, із пляжного волейболу, із баскетболу, з настільного тенісу, ну, звичайно, з усіх видів спорту, і богатирські ігри, щоб залучалися села якомога більше. Ну, для цього потрібно. Десь я вже неодноразово виходив з пропозицією перед керівництвом міської ради для того, щоб села мали спортивних інструкторів, щоб була хоча б одна людина на два сусідніх села, які би займалися спортом, розвитком фізичної культури і роботою з молоддю в селі. Тому що без цього ніяк. І я думаю, що якщо таке буде, перепрошую, то тоді нам вдасться залучити всі села, які в нас є в громаді. Звичайно, хотілося б більше зробити в плані молодіжної політики і молодіжних проєктів. Хотів би подякувати нашій організації «Пласту», які дуже активно займаються молоддю і проводять різноманітні акції, втілюють в життя проєкти. Хотів би подякувати туристично-інформаційному центру за тісну співпрацю. У нас цього року вже було зроблено, ну, я скажу, багато з молоддю, але ще недостатньо, щоб хотіло зробитися. Тому десь є такі напрацювання. Згадаю тільки наш похід на гору Березовачка до бункера Грома, де взяло участь понад 100 учасників. В основному це була молодь, де було таке, скажімо, національно-патріотичне виховання молоді. От в цих напрямках думаємо покращити роботу молодіжних проєктах. Ну і завершуючи нашу програму, можливо, у вас є перед новорічно-різдвяними святами якісь побажання для надвірнянців, для жителів громад? Ну, звичайно, що користуючись нагодою, щиро вітаю всіх з прийдешніми святами Миколая, Новим роком, Різдвом Христовим. Хочу нагадати, що 2021 рік це був, вірніше, ще є, але він закінчується, рік БК, такого трудолюбивого, наполегливого. І до нас приходить рік тигра. Я хочу побажати всім нам міцного здоров'я, щастя, достатку, миру, злагоди в сім'ї. І щоб ми були такими трудолюбивими, як були в цьому році, і рік тигра, щоб нам додав всім впевненості в собі, наполегливості, і завдяки нашій працелюбності, наполегливості, впевненості, ми досягли всіх задумів, всіх мрій і всіх поставлених завдань. Всіх щиро вітаю з прийдешніми святами. Нагадаю нашим телеглядачам, гостем студії був начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василь Васильович Завадський. Дякую вам за цікаву розмову. Дякую вам. На все добре. Всього доброго.